Дівчинку, яку вдарило струмом у чернігівському тролейбусі, відпустили з лікарні додому. 11-річна дитина на зупинці заходила в транспорт, та коли піднялася на сходинку, її стало трусити. Вона знепритомніла і перестала дихати. Хто врятував дитину? Як вона почувається тепер? Анастасія Бабіч розкаже. Тут була лужа тоді, мокра погода. От я наклонюся, витягнула оттуда просто за рукав. Олександр Ромащенко – той самий рятівник, який кинувся на допомогу 11-річній Єві. Вона разом із бабусею та молодшим братом заходила на зупинці в тролейбус. Олександр ішов за ними. Піднявшись на другу сходинку, дівчинка скрикнула, її затрусило, і вона випала з тролейбуса. Вона впала передо мною між бордюром і тролейбусом своїм. В лужу эту, а ноги остались на ступеньке лежать. Ее дальше продолжало трусить, бить током. Олександр – полковник у відставці. Кілька останніх років навчає людей, як діяти в таких ситуаціях. Я сразу не задумываясь, не искал там сухую тряпку, еще что-нибудь там. Наклонился, схватил ее за рукав куртки. Меня сразу ударило тоже током от нее. Я ее выдернул на тротуар, а потом уже поднял ее на руки. Смотрю, що вона не дише, не дише дуже, в ступорі знаходиться. Тому я її сильно прижав рукою к собі і зробив кілька пощечин різких. І вона задишала. Єву забрала швидка, Олександр від ушпиталення спочатку відмовився, але згодом до лікарів таки звернувся. Стрибав тиск. Мама Єви розповіла, дівчинку виписали, вона вдома, але в неї висока температура. Каже, донька не до кінця зрозуміла, що з нею сталося. Навіть коли ми були в лікарні, вона говорить, я не падала в обморок, я не пам'ятаю цього. Вона відійшла від ситуації, скажімо так, сприймає все, як щось, що було не з нею. У чернігівському тролейбусному управлінні пояснюють, того дня йшов мокрий сніг, а за таких погодних умов у старих тролейбусах може витікати струм. Ми зі своєї сторони стараємося якось це предотвратити, ставимо додаткову захисту на електрооборудовання. Хочемо поміняти зараз в даний момент кріплення поручнів на дверях тролейбуса на пластмасові, ті, які не будуть проводити ток. Також на тролейбуси ставлять бризкачі. Це ще один спосіб захистити салон від вологи. Сприяє витіканню струму і сіль, якою посипають дороги в місті, бо вона хороший провідник, кажуть у депо. Анастасія Бабіч, Олександра Денисенко, Дмитро Фальчевський, Василь Кобець. Новини на Першому.